Продовжує свою роботу вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Скандалю відомого одеського суддю, який стріляв по співробітникам НАБУ. Заводський районний суд Миколаєва відпустив під домашній арешт. Придумали рекламний ролик про суддю Бурана, корупціонера, який придумав, взяв пістолет і починав всіх стріляти, ви розумієте? У ДТП під селищем Полігон загинули депутат обласної ради та його водій. За вказаним фактом слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людей. У Миколаєві з листопада не працює майже 50 ліфтів. Мешканці підозрюють у крадіжках ліфтовиків. А що з цього приводу кажуть чиновники, дізнавались наші журналісти. Далі про ці та інші події докладніше. Заводський районний суд міста Миколаєва відпустив з-під арешту скандально відомого суддю з Одеси. Олексія Бурана, якого звинувачують у вимаганні хабаря і нападі на співробітників НАБУ, звільнили з СІЗО, де він просидів майже 2 роки. Обвинувачений перебуватиме під домашнім арештом. Це засідання – одне з численних у розгляді справи по суті. Колегія суддів під головуванням В'ячеслава Кузьменка планувала дослідити письмові докази. Фактично і сам розгляд розпочався наново, адже склад суду в черговий раз змінився. Як такого затягування, на мою особисту думку, немає, тому подекуди доводиться читати в засобах масової інформації, що суд затягує процес чи будь-які там треті заінтересовані особи. Ну, насправді питання, це питання, скажімо, тривалого розгляду, це є питання чинного законодавства, яке передбачає обов'язок розпочати судове засідання спочатку у випадку зміни складу суду. Розпочали засідання з клопотання прокуратури. 9 лютого спливає термін тримання Олексія Бурана в слідчому ізоляторі. Тож йому потрібно обрати запобіжний захід. Прокуратура висловила за утримання за ґратами ще на 2 місяці. Особа, перебуваючи на волі, може вчиняти будь-які інші дії з метою, скажімо, виправдання своєї діяльності. Тобто будуть наявні ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, а більш м'який запобіжний захід він не дозволить запобігти таким ризикам. Нагадаємо, що у березні 2016-го в Одесі детективами НАБУ задокументували факт отримання суддею Олексієм Бураном хабара в розмірі 500 тисяч гривень. Коли детективи НАБУ прибули до нього додому, з обшуком Олексій Буран намагався відстрілюватися з травматичної зброї. Обвинувачений провів у СІЗО 22 місяці. Адвокат всі ризики, наведені прокурором, заперечили. На сьогодні ми почули виключно припущення, які не можуть бути підставою для судового рішення. Тому я прошу суд все ж таки винести законне рішення і прийняти до уваги це, що сьогодні, на сьогодні обґрунтованість обвинувачення не доводиться. Це вже має місце, ми можемо робити такий висновок на підставі саме досліджених в судовому засіданні доказів. Зазначили адвокати те, що на утриманні у підзахисного неповнолітня дитина та хворі батьки. Тож і запобіжний захід просить у вигляді домашнього арешту лише у нічний час. Олексій Буран позицію своїх адвокатів підтримав і зазначив, що всі звинувачення на його адресу сфабриковані. Придумали рекламний ролик про суддю Бурана, корупціонера, який придумав, взяв пістолет і починав всіх стріляти, ви розумієте? Раз-два місяці витягнуть тебе на свободу. А потом говорят, ребята, ты помолчи, посиди еще, когда у тебя 5 лет будет, ты сознаешься сам. Заслухавши аргументи обох сторін, судді вийшли до нарадчої кімнати. Рішення ухвалювали понад годину і не на користь прокуратури. Олексія Бурана випустили під цілодобовий домашній арешт за місцем реєстрації, тобто в Одесі, з носінням електронного засобу контролю. Ухвала оскарженню не підлягає. Наступне засідання по судді відбудеться 14 лютого. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У кабінеті голови Кривоозерської райдержадміністрації сьогодні відбулися обшуки. У прокуратурі Миколаївської області нашим журналістам повідомили. Первинні слідчі дії досі тривають, підтвердив це сам Олексій Мірошниченко. Представники департаменту економічного захисту інформації прийшли правилам обшуку. Без постанови суду, не поза присутністю, без присутності мого адвоката. Під час обшуку нічого не знайшли. Я собі продовжую працювати на своїй посаді.
Обшуки провели і у інших посадових осіб райдержадміністрації. Правоохоронці обіцяють прокоментувати ситуацію 7 лютого. Сьогодні близько 7 ранку на трасі Миколаїв-Снігурівка сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинули депутат обласної ради, колишній заступник голови облдержадміністрації Володимир Луста та його 33-річний водій. Позашляховик «Тойота» на великій швидкості по зустрічній влетів у зерновоз «КамАЗ». Аварія сталася поблизу села Партизанське Вітовського району. Від сильного бокового удару позашляховик і кабіну КамАЗу зім'яло. Після зіткнення автомобіль, в якому знаходився Володимир Луста з водієм, загорівся. Від нього полум'я перекинулась і на зерновоз. Водія і пасажира «Тойоти» затиснуло в салоні понівеченої машини. За попередніми даними, вони загинули одразу після зіткнення. Водію КамАЗа допомогли вибратися з кабіни місцеві жителі. Його доставили до лікарні швидкої медичної допомоги і прооперували. Чоловік у важкому стані. За вказаним фактом слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людей. На даний час проводиться ряд експертиз та проводиться розслідування, в ході якого будуть встановлені усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Вже відомо, що прощання з Володимиром Лустою відбудеться 9 лютого в холі сесійної зали облради о 8 годині. Поховають депутата на Малій Батьківщині в Снігурівці. Миколаївщину засипало снігом. Від ранку на в'їзді в місто з боку Варварівського моста утворилися затори. Частково обмежено рух на ділянці дороги загального користування Т-1508 Калинівка-Снігурівка. Щоб звільнити автошляхи для проїзду транспорту, на місці працювали рятувальники та комунальні служби. Водій Віктор Кошаровський до Мелітополя з одеського порту виїхав ще о 4-й ранку. Якщо було десь за границею, люди їздять, через 20 минут вже ходило 5 дорожніх, правильно? А тут що це? Де це служба? Люди платять за дороги. Від чого вони платять? Пересувався повільно через складні погодні умови, а о 8-й на в'їзді до Миколаєва його зупинили поліцейські. Не пускаю, бо тому що дороги в плачевному состоянні. У нас дорог немає, у нас тільки направлення. Обурений ситуацією, що склалася на дорозі, і колега Віктора Олександр. Приїхали, встановили нас, і потім їхали, машини почали йти, вони їх тепер там на світлофорі встановили. Частина фур все ж таки встигла в'їхати у місто та утворила затор. Витягати їх довелося надзвичайникам. Зараз надано допомогу трьом автомобілям та їх водіям. Міська влада повідомляє, в інших районах міста ніякого колапсу через негоду не сталося. Все працює в штатному режимі. Общественний транспорт в штатному режимі працює, тролейбуси, трамваї повністю вийшли на лінії. Тобто служби комунальні працюють, сніг вибирають, тому нічого не мішає передвиженню техніки по місту. І також приступили до розчистки тротуарів, щоб пішоходи теж могли спокійно передвигатися по місту. А от по області через сніжні замети частково обмежений рух вантажного транспорту на ділянці дороги загального користування Т-1508 Калинівка-Снігурівка. Є проблеми і на інших трасах. Для розчищення обласних шляхів залучено 80 снігопробиральних машин. Працюють три мобільно-оперативні групи у напрямку Миколаїв-Вознесенськ, Миколаїв-Одеса та Миколаїв-Очаків для моніторингу ситуації на дорогах. На завтра ж синоптики в Миколаєві обіцяють 6 градусів тепла, а з 8 лютого знов різке погіршення погодних умов. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Невеличке доповнення до попереднього сюжету. Вже відомо, що ділянка дороги загального користування Т-1508 Калинівка-Снігурівка розблокована для проїзду транспорту. До подій на сході України минулої доби російсько-окупаційні війська 4 рази прицільно обстрілювали позиції Збройних сил України. Ніхто з наших військовослужбовців не постраждав, про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. Протягом минулої доби бойовики російсько-окупаційних угрупувань продовжували здійснювати обстріли в бік українських захисників. Зокрема, і з мінометів великого калібру, які давно мали бути відведеними від лінії зіткнення.
На Луганському напрямку уся вогнева активність російського агресора була зосереджена у районі Світлодарської дуги. Противник неодноразово застосовував міномети калібру 120 і 82 мм, гранатомети та великокаліберні кулемети по наших опорних пунктах довкола населеного пункту Луганське. На Донецькому напрямку ворог вів вогонь зі 120-мм мінометів по позиціях сил антитерористичної операції неподалік Лебединського на Приазов'ї, чим грубо порушив мінські домовленості. Хвиля крадіжок у ліфтах час від часу охоплює місто. З листопада минулого року в Миколаєві їх було розкрадено майже 50. 9 з ліфтів не працюють і досі. Як живеться людям 3 місяці без підйомників, дізнавалась Тетяна Філіпова. В одному з будинків на проспекті Центральному у середині січня за одну ніч ліфти зупинилися одразу у 3 під'їздах. За кілька днів на сходинках 5-го поверху помер 80-річний чоловік. Сусіди вважають, що це сталося саме через те, що пенсіонер був змушений підійматися пішки. Якщо в нього серце схватило, да, і він піднімається пішком, ну як ви вважаєте, це якась дало щось? Якщо б ліфт працював, може, цього б і не було. Поки не знайдені злодії, мешканці будинків підозрюють у крадіжках ліфтовиків. Вот они сегодня сделали. Двери, говорят, ЖЕК должен ставить. ЖЕКу, извините за выражение, да фени. Завтра опять, даже никто не знает, кто снял. Может быть, же їхні люди снимают. У місті працює 2 спеціалізовані підприємства – комунальний «Миколаївліфт» та приватний «Центрліфт». У кожному відхрещуються від крадіжок, хоч і погоджуються, що діють люди обізнані. Я не думаю, что просто человек с улицы. Хотя бы, да, электрик или механик. И опять же, этот человек, когда ворует этот кабель, он не боится выйти на крышу лифта, который стоит ниже, закрыться в шахте. То есть, я думаю, обычный человек может и побояться даже ступить в эту шахту и там воровать этот кабель. Но эти не боятся. Та поки злодіїв шукають, люди продовжують ходити пішки. Затримки з пуском ліфтів їм пояснюють відсутністю бюджетних коштів. На сьогоднішній момент департамент жилищно-комунального хозяйства ще не вийшли в фінансування. Десь з 15 февраля у них почнеться фінансування на капітальний ремонт. У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, на капітальні ремонти кошти передбачені, але підприємства можуть розпочинати ремонт власними ресурсами. Департамент прийняв активное действие, то, чтобы наши обслуживающие компании «Центрлифт» и «Николаевлифт», несмотря на то, что это был конец года, начало года, у нас тоже проблемы с финансированием. Предложили обслуживающим компаниям закупить эти кабеля и в процессе уже как-то решим эти вопросы. Сейчас мы кабель уже закупили на эти 7 лифтов, он на складе уже. К центральному, по-моему, 16, первому подъезду должны, по-моему, сегодня приступить восстанавливать. Ну и постепенно, так я думаю, за неделю-полторы мы эти 7 лифтов запустим. Спеціалісти ліфтового господарства вважають, що крадіжки можна зупинити диспетчеризацією, підключивши кожен ліфт до пункту керування і контролю та з'єднавши єдиною системою. Ми 2 роки людям пыталися руководству города объяснить, що треба ставити диспетчеризацію, диспетчеризувати ліфти. Ну, на сегодняшний момент пока на стадии проекта сделаны, пока на стадии финансирования. Пока финансов нету, не выделяют под нас. Миколаївські депутати вже прийняли міську програму диспетчеризації ліфтів. Втім, вона існує лише на папері, а у міськраді воліють витрачати мільйонні кошти на ремонти, ніж на профілактичні заходи. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Ігор Чорний, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 14 портретів, виконаних за допомогою лінолеуму. В Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрили виставку «Відчуй настрій» київської мисткині Тамілі Хриненко. Виставка – результат перебування авторки в резиденції «Арт-Оптимізм» у місті Ньюбург. Там молода мисткиня познайомилася із творчими особистостями, чиї портрети згодом вирішила написати. Це й музикант Девід, і художниця Джуді, скульптор Стюарт, танцюристка Мелвіна та мисткиня Сара. Назва виставки «Відчуй настрій» – заклик поринути повністю у світ мистецтва. Кожен портрет він передає свій якийсь неповторний настрій, тому що ми знаємо, що настрій в людини передається по губам, по очах таким чином. І якщо проаналізувати, подивитися більш детально, то відповідно можна охарактеризувати, що який настрій відповідає тій чи іншій картині.
Одному зі своїх друзів, Девіду, художниця присвятила 9 окремих робіт. З першого погляду здається, що вони однакові, проте гості виставки відзначають – це не так. Цікаво то, що ніби однаково, так, одна та самий портрет, одна та сама людина, але завдяки різних кольорів, різних, наприклад, там, да, форми губ чи трішки змінених форми очей, дійсно продивляється ця зміна настрою. Для виконання гравюр Таміла обрала незвичний матеріал – ліновіум. Зазвичай малюнки пишуть на папері, картоні, маслом або фарбами якимись, але Таміла, вона обрала для себе такий матеріал, як лінолеум. Вона вважає, що він дуже піддатливий, дуже такий сприяє і відображає ту атмосферу, яку вона хотіла передати. З цікавістю розглядає гравюри 26-річний Віталій. Чоловік займається живописом та графікою, крім цього освоює техніку каліграфії. Розповідає, усе від кольору до невеликих нерівностей передає тонку натуру художниці. Мені дуже сподобалось те, що я побачив лінорит, тобто якраз оцей гравюра на лінолеумі. Класно, що художниця використовувала іменно його. Дуже класно, що працювала в декількох планах. Мені сподобалось. Власне, дуже сподобалось технічно те, як фактура проглядається на передньому плані і те, як сам настрій ховається за фактурою. Самої художниці на виставці не було. Вона живе і навчається у столиці. Виставку організували в рамках проєкту «Мандрівна галерея» від Американського дому у Києві. Вона триватиме до 26 лютого. Далі картини помандрують до Рівного, Харкова, Кропивницького. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, про які хотіла вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті і області, а ми першими намагаємося вам про них повідомити. Лишайтеся з нами надалі. Приємних особисто вам звісток.